Супер просто. Отже, минув тиждень і я приїхав на Кольорову гору. Це автобусний тур. Ось тут поряд моя група, мій гід. Ми, напевно, підемо всі разом. Ось. І зараз починаємо трек. Я постараюсь зняти дещо. Часу буде мало, тому що в турах зазвичай часу небагато для зйомок. Але я спробую все, що зможу. Подивимось, що з цього вийде. Y se vuelve, ¿ok? ¿Quiénes quieren? Es rico, ¿ah? Que algunos se vuelven adictos. Dicen, yo se dame más de tu pipí de cóndor, me dicen. Отже, трохи з цифр. Трек починається на висоті 4600 метрів, 4500 можливо. Ось, тобто сюди доїжджає автобус. Це, напевно, найвища точка, до якої я їхав на автобусі, на маршруті, звичайно. І далі йдеш пішки, це 2 кілометри, набір висоти 500 метрів. Тобто дійдеш до 5000 метрів. Ось, дихати трохи важко, особливо якщо говорити під час того, як йдеш. Але загалом я, в принципі, не відчуваю гірської хвороби особливо. Поки що все дуже навіть приємно і добре. Тільки холодно. Ось в рукавицях йду. Холодно. Вода замерзає всюди. Потічки усі позамерзали. Ось. Але людей дуже багато, туристів багато. Багато місцевих, продають щось. З конями стоять, щоб туристам пропонувати проїхати на конях швидше. Ось. Дуже популярне місце, як і Мачу-Пікчу, в принципі. Oh wait, she's actually. Oh, 100%. Also comparing which. Почався сильний підйом, стало суттєво важче йти, але загалом поки що доволі легко все. Тобто я думаю, акліматизувався нормально в Куско. І в принципі я доволі швидко йду, задихаюсь, деколи треба відновлювати дихання, але загалом все окей. От. Деяких навіть туристів на конях обганяє. Ось, коні не дуже швидкі насправді, тому все окей. Але я думаю, найважче ще попереду. Думаю, найважче це оцей підйом. Фінішна пряма. Залишилось метрів 100 вверх. Тут доволі круто в кінці, вже важко. Але я вже дойду, бо там менше людей, я думаю, гарніший вид, краєвид. Ось. Загалом доволі легко йдеться. Я собою дуже горжуся, я молодець. Отже, я дійшов до самої вершини. Там дуже багато людей, тому я знімаю трошки збоку. Ось вершина. В принципі, вид точно такий самий, тому немає сенсу туди підніматися. Якщо хтось сюди приїде, не піднімайтеся. Ось. Хіба біля таблички з назвою гори, з висотою можна сфоткатися. Ось. Місце круте, але в принципі на одну, дві, три фотки і все. І після цього вже робити в принципі немає чого тут. Надто багато людей, надто шумно, надто багато всі ходять навколо.
Ось розслабитися не вийде, на жаль. Тому я спускаюсь вниз і піду ще, можливо, в інше місце. Тут є червона долина, можливо, я встигну до неї ще дійти. Ось. Тому що тут, в принципі, все вже побачив. Дуже круто, рекомендую, але, в принципі, на один раз місце. Тут майже жахливий вітер. Мені цікаво, як справиться мій суперкрутий мікрофон з захистом від вітру. Сподіваюся, що буде чути, що я не дарма його таскав з собою. Отже, наступне місце, куди я йду, це Червона долина, Вайя Роха. Ось, це Червона гора, Червона долина. Здається, там ще є Червона ріка, але мені здається, я до неї не дійду. Це було опціонально. Ті, хто швидко дійшли до Кольорової гори, можуть піти до цієї Червоної долини за 10 солів. Я вирішив, що це вартує того. Ось туди я йду, на фоні. Це Червона гора, Червона долина. Людей вже взагалі немає. Спокійно, тихо, приємно. Тут мені подобається більше. Тут дуже круто, мені дуже подобається, тут як на Марсі, все червоне, людей немає, взагалі шикарно. Набагато, я б сказав, набагато атмосферніше і аутентичніше, ніж сама Кольорова гора, там де купа народу, а тут ти просто сам на Марсі. Просто йдеш і нікого, і одна червона земля, червоний пісок навколо. Дуже багато літає пилу, дуже сильний вітер. Ось вся камера брудна. Сподіваюсь, щось буде видно. Ось, людей взагалі немає. Дуже круто. Отже, я заліз на Червону гору. Нарешті дійшов до вершини. Тут жахливий вітер. Ось, мене, напевно, не буде дуже чути добре. Але вже як є. Ось такий краєвид. Краєвид просто неймовірний. Мені дуже подобається. Сюди я рекомендую навіть більше, ніж на Кольорову гору. Тому що тут немає людей і тут набагато більше гарних краєвидів. Ось. Куди не подивишся, тут все дуже гарно. Дуже рекомендую. Тут 2 квитки потрібно купити за прохід на сам трек, на сам хайк 10 солів. І за підйом на вершину 10 солів. Ось, дуже дивна у них система. Вони окремо беруть гроші за кожний твій рух. Ось. Але загалом тут дуже круто, воно вартує тих грошей. Дуже рекомендую. Ось. Якщо Кольорову гору я рекомендую десь на 7-8 10, то тут рекомендую на 9, можливо і 10 з 10. Ось. Обов'язково всім сюди приїхати необхідно. Зараз ще трохи відпочину, пороблю фото, відео і, напевно, піду донизу. Вниз іти десь годину, напевно. Але в мене ще є година в запасі десь до відправки автобуса нашого. Ну, буде все в порядку, сподіваюся. Ще раз краєвиди покажу з того боку. Там, де гори сніжні вершини, дуже високі. Я взагалі не відчуваю гірської хвороби. 5050 метрів, я взагалі бодрячком. Ось, на диво. Ніколи мені ще не було так добре на такій висоті. Я не знаю чому, саме тут мені ще якось дуже-дуже легко все дається. Я заліз ще на одну гору. Тут вітер ще гірший.
жесть. Жесть, який вітер. Кепку здуває, мене здуває, камеру здуває, все здуває. Дуже холодно, але неймовірно красиво. Дивіться, яка краса. Просто нереально. Я дуже радий, що я сюди піднявся, не полінувався. Супер просто. На зворотній дорозі в мене був варіант піти так само, як я йшов сюди. Там, де трохи більш простіша дорога. Ось, не така небезпечна. Тут, в принципі, теж терпимо, тут не супер небезпечно, але можна поїхати. Можна поїхати, маленькі камінці. Якщо немає хорошого взуття, якщо поспішати, бути необережним, то можна класно полетіти. Ось, але тут нікого немає. І це щось нове. Плюс я побачив там далі. На полі, напевно, зараз не видно ще на камері, там далі на полі пасуться альпаки. Причому вони не туристичні, не для фото туристичних, а саме просто отара альпак. Тому, я думаю, буде прикольно їх познімати, подивитися на них взагалі зблизька. Ось. Ми йдемо, я думаю, десь за годину я дійду до фінішної точки, якщо все буде добре. Дорога почалась зовсім погано. Доволі крутий спуск і дуже глибоке таке дрібне каміння. Я не знаю, ноги провалюються, трохи їдуть постійно. Небезпечно. Але вже майже закінчилось. Там далі піде легше. Я не можу, тут так багато альпак. Вони такі милі. Вони повсюду тут. Просто всюди. Самі пасуться собі. Ніхто їх за ними не дивиться тут, в принципі, не глядає. У них тут просторе, свобода просто. От. Вони трохи далеко, вони дуже лякливі. Коли підходиш метрів на 50, вони помічають і відбігають. Але ось на фоні декілька пасуться. Супер милі, неймовірно милі просто. Я не жалкую зовсім, що я пішов цією дорогою. Просто заради альпак це вартувало того. Ось я не можу вже робити фото, відео, вже наробив штук 100, напевно. От, особливо маленькі такі милі. І вони бігають дуже смішно. У них така довга шия і вони так бігають, трохи схоже на жираф. Я коли був в Кенії, жирафи бігали теж забавно дуже. Ось. Що вони пасуться як на червоному такому піску, так і на нормальному полі. Ось. Всюди пасуться, де є трава, хоч трошки. Вони всюди є. І нема людей зовсім. Супер, просто ляпота. Дивіться. Фух. Під кінець вже трохи стомився. Плюс я декілька разів губив дорогу, губив стежину. Вона дуже непомітна. І реально втратив багато часу на цьому, багато сили. Треба бути дуже обережним в цьому регіоні, якщо хтось буде ходити без групи людей, хтось захоче піти стежиною, якою мало людей ходить, то треба бути дуже обережним. Ось, але вже, я думаю, що я дійшов. Зараз за 15:01, о 1 годині ми домовились зустрітися біля автобусу всі. Ось, і я думаю, що я ще хвилин 5 і вже буду на місці.
Я вже трохи переживав, що не встигну взагалі. Коли йшов, по карті показували, що йти десь півгодини. По факту півгодини минуло. Я пройшов тільки півдороги. Плюс губився зі стежки і втомився під кінець вже. Але все в порядку, я дійшов.